Готується Павлюк Артем, Боровик Ілля. Цього бою перебіг Доценко Максим. Готується Павлюк Артем, Боровик Ілля. Дякую. Тепер запрошується Петляра Марта приготуватися. Зміна рефері. Рефері виходить по лицо. На хор запрошується Павлюк Артем, Боровик Ілля. Готуються Кудрянський Богдан, Коренєв Єгор. Російська за тебе. Максименко ще за третє місце буде судочка. Стоп.